awake from your sleep and dragging off your tears today. We escape, we escape. Сьогодні в нашій програмі пиво, від якого не хочеться плакати. Славнозвісний, вічний Арсенал. Фу, блядь, йоб твою мать, до чого ти докотився, Андрюха? Раніше на Арсеналі була намальована пушка, хоча вартує намалювати ядерний реактор. Якщо ви досі вважаєте, що Україна здала ядерну зброю, ось вона. Це таке страшне пиво, що навіть відкривати мені його страшно. 8, блядь! 8! Фу, якщо я його відкрию, воно не йобне? Запам'ятайте мене в добрих тонах. Ви що, блядь, їбанулись там нахуй? Це що за хуйня? Щоб ви знали, я знімаю цей обзор під дулом пістолета. Це, блядь, найзліше пиво, блядь, яке може бути у світі. Якщо ти хочеш когось ахуйтіно неприємно вразити, купи йому Арсенал міцний. Це буде чудовий подарунок. Чудовий подарунок ворогам. Яким чином вони ще не додумались закинути сепарів Арсеналом міцним? Їм пизда би була там зразу всім. Боже, ти... Боже мій! Таке враження, що я проковтнув свою душу. Єбать! Тьфу, блядь! Хто, блядь, придумав таку хуйню? Розкажу вам коротку, але дуже охуїтельну історію. Коли я був на першому курсі, я і мій кент випивали по 2 літри міцного Арсеналу за один вечір. Ну, тобто десь так в районі години-двох, тобто літра на годину. Чудові математичні здібності, Андрій. І нам було прикольно, і мені здавалося, що його, блядь, тоді можна було пити, бо тому що, можливо, його можна було тоді і пити в натурі. Або я б просто був йобнутий і молодий, не знаю. Но зараз це таке враження, ніби ти цілуєш дупу макаку. Ні, я не знаю, як це, але, блядь, я думаю, що це якось так. З кожним ковтком враження таке, ніби зараз з рота вилізе тобі якийсь чел і вип'є його, блядь, за тебе. Я би був, сука, вдячний. Уявіть собі, в цьому пиві навіть є склад. Мені здається, що це пиво зроблене тільки з води і спирту. Але спирт десь так от градусів 50. Ви знаєте, навіть Cannibal Corpse м'якші, ніж це пиво. Я вважаю, що Арсенал міцний мають продавати комплектно. До нього ще має йти пачка цигарок і ствол, щоб ти вишив собі нахуй мізки. Продавати Арсенал міцний – це просто екстремізм. Я коли бачу людей, які п'ють Арсенал міцний, я їх починаю боятися зразу. Боже, блядь, це найгірше пиво, нахуй, яке я пив у своєму житті, блядь.
Хто це виготовляє взагалі? Карлсберг. Карлсберг, ти не маєш совісті. От Дюма написав три мушкетери, а Карлсберг написав нові три мушкетери. Це от Арсенал міцний. Його Кент тетерів. Ще такий був єбанек Десант. Ну, я думаю, що Д'Артаньян це, напевно, буде львівський. Отакий хитро виїбаний підарас, який скрізь є. Потрібно зробити певну акцію, щоб під кришечками Арсенала міцного були мітки. Чорна мітка, значить ти здохнеш. Ну і взагалом там буде тільки чорна мітка. Найцікавіше у цій справі, це коли підходиш десь сюди. Це вже левел так 80-й, не знаю, прокачки. Це підходиш сюди, і тут виходить оцей йобаний намул. І навіть якщо би ти в'їбав стільки, насрать. Якщо ти допиваєш це, все, фіра. Своїми ногами додому ти вже не підеш. Блять, це ж треба вміти зробити пиво, яке просто не залазить у тебе. Твій організм такий, ні, блять, будь ласка, йди нахуй! Це ж радіоактивна суміш, яка роз'їдає все. Вони ще на кока-колу пиздять. Заправте з Арсеналом міцним. Можливо, я щось не доганяю. А можливо, мене вже догнало. А можливо, діть нахуй з таким пивом. Ви можете собі уявити вечірку, на якій був би тільки Арсенал міцним? Боже, я ще навіть половини не випив пляшки, я вже хочу викорити пачку цигарок залпом, блять, як той вовк, ну погоді. І здохнути нахуй. Ай несе мене ріка. Ну от уже пів пляшки випив, вже бичком не попадає у мисочку, яку тато біля хати поставив. Фантастичному чарні. Можливо, коли я доп'ю це пиво, в мене відкриється суперздібності. І я зможу одним оком випивати пиво. Але азарт з'явився, я все-таки доп'ю до кінця і побачимо, що зі мною буде. Мені здається, що ці всі чуваки, рок-зірки, які помирали рок-н-ролью смертю у 27 років, перед тим, як здохнути, вони випивали Арсенал міцний, обригувались у вісні і захлинались блювотиня. Небо несе, наче у вісні. А я не пиздів про те, що це радіоактивне пиво, воно так гріє всередині, бо тебе маленький ядерний реактор. І хуй я знаю, коли цей маленький Чорнобиль йобне. Але щоб йобнув з переднього проходу. Ха-ха! Зварено на совість! Щось, бля, серце починає боліти відколи, блін, натур. Ви досі не знаєте, як розійтись з дівчиною? Спонсор, будь ласка! Часом буває так, що хочеш почути речі яких. До чого я веду? Тут. Саме потужник. Я дійшов сюди. І три рази вже мав струганути. Я то думаю, блядь, відколи в мене почало мене все хуярити, боліти нахуй, все це хуйня. За все це Арсенал їбучий дає. Арсенал міцне. Твій бед-тріп.